Привіт, друзі! Я автор книги «Обережно, ця книга може зробити вас багатшим», також «Камасутри для інвестора». І в процесі зараз два співавторства по книгам, які цікавлять інвесторів, також і тих людей, які люблять насолоджувати життя. Ну і, звісно, третя моя особиста книга, яка буде готова приблизно через рік часу, оскільки я маю запланований один проект, після якого я вже зможу писати детально проходження цього реалізації цього проекту, буду заносити в цю книгу, яка потім практично, знову ж таки, як всі дві мої попередні книги, як «Обережно» і «Камасутра», практично з мого власного досвіду будуть приносити людям той потрібний ефект, ті потрібні мотиваційні, практичні поради, які все-таки зроблять людей, ну, звісно, вони допоможуть побачити, а зробити вже зможе кожна людина. І я хочу сказати на рахунок цих книг, до речі, от це хотів зафіксувати в цьому відео, жодна книга сама не поміняє ваше життя. Життя поміняє одна людина. Це ви. Це я. Це ті, хто нас оточують. Вони самі впливають на своє життя, оскільки вони діють. Якщо у вас після прочитання книги, немає значення якої, моїх книг, моїх партнерів-авторів, всіх інших авторів, яких я також поважаю, якщо ви їх читаєте, і ця книга з закликом допомоги, зрозумійте, що діяти потрібно вам. І якщо ви прочитали книгу, яка має допомогти, дійте зараз, розвивайте в цьому напрямку всі ваші стежки. І ви будете отримувати практичні і цілі такі, соковиті, фрукти вже на дорозі, коли вже це деревце, яке ви посадили, буде давати плоди, які ви будете отримувати. Головне, щоб ви це робили, щоб ви діяли. Тоді ви зможете ставати кращими. В принципі, це те, що я хотів записати у цьому відео. Я бажаю гарного дня. Якщо сподобалось це відео, ставте лайки. Коментуйте, завжди радий відповідати на ваші запитання. Щасти, друже!